У реанімацію обласної лікарні імені Мечникова евакуювали 23-річного волонтера, який підірвався на міні поблизу селища Новотроїцьке на Донеччині. Вибухом хлопцю відірвало стопу. Він саме віз бійцям медикаменти. Врятувати ногу від ампутації лікарям не вдалося. Життю волонтера загрози немає. Першу термінову допомогу пораненому надали військові медики. Ще одному тяжко пораненому бійцю медики намагаються врятувати зір єдиного ока. Друге повністю розбите уламками. За останній тиждень в обласну лікарню зі сходу евакуювали 10 поранених військовослужбовців. Молодий хлопець, 23 роки, допомагав нашим бійцям, возив медикаменти. Наступил на мину, и наши доктора готовятся к реампутации, потому что необходимо сделать все возможное, чтобы у хлопца был обязательно хороший протез. Для этого надо подготовить ногу. Его состояние здоровья не вызывает опасений. Он нормально поддерживает все функции. И в настоящее время решается только вопрос дальнейшей реампутации. Всі інші бійці з акубаротравмами, з контузіями лечаться в відділеннях лікарні Мечникова. Їх життю нічого не вражає.